Друзі, всім привіт! Ви дивитесь це відео на моєму особистому каналі. Через 4 місяці в моє життя повертається авіація. Так, ми сьогодні їдемо з вами в Бориспіль. Дуже натхнений, тому що сьогодні я, напевно, довго чекав, реально 4 місяці, щоб, по-перше, зустрітися знову з авіацією, по-друге, відправитись в подорож, по-третє, відправитись в подорож України. Коли, як не зараз, це потрібно робити. Містер Прайд, так, для любителів велосправи, ми сьогодні ще катнемо майже 50 кілометрів до Бориспіля. Погнали! Року поїде. Не мої слова. Слова Віталіка. Далі у нас за планом огляд повітряного судна. І сьогодні ексклюзивно ми першими його зустрінемо, дізнаємось, що ж це за літальний апарат такий. Дякуючи прес-службі аеропорту Бориспіль, знову вдалось мені отримати запрошення від них. Я вам щиро, друзі, вдячний. Що ж це за літачок, що за авіакомпанія, за пару хвилин ви дізнаєтесь. Ну а далі я відправлюся в подорож у місто, в якому був майже 13 років тому. І, до речі, мені сьогодні стукнуло 26, тобто востаннє я там був пів життя назад. Ох, як я не люблю цей південний міст, найнебезпечніше місце на усьому маршруті. Та, в принципі, всі велосипедисти Києва знають, що весь транзит фур саме через південний міст. І тут вони тебе просто прижимають до відбійника, не соромлячись. Тому будьте тут обережні. Що ж, через годину я на Бориспільській трасі. Від Києва в середньому це займе до 2 годин в темпі 25. В той час, як якщо ви виїдете на машині і потрапите в корок на південному, є великий шанс просто пропустити той літак. Тому будьте обережні. Привіт. Привіт. Бориспіль? Ага. Удачі. Ну от бачите, зараз ідеальний час для того, щоб катнути. Погодка прям шепче. Люди користуються цією можливістю теж. Короче, кайф. Все, виїхав на трасу. Я вже розповідав до цього, що тут дуже широка, приємна обочина, по якій саме задоволення котити. Ну що, друзі, прибули. А тепер саме цікаве. Питання паркування лишається відкритим. Давайте розбиратись, як велолюбителю запаркувати свій велосипед. Ну що ж, друзі, якщо говорити про велопаркування у аеропорту Бориспіль, то як таких призначених для цього місць, де це робити безпечно, вирушаючи в подорож, наскільки я знаю, немає. Чому так кажу? Тому що вчора я знову сконтактував з прес-службою, перепитав по цьому питанню, запитав, чи планується щось подібне. Поки що інформація на стадії, так би мовити, обробки. Але що до цього робив я? Раніше, минулого року, коли я сюди приїжджав і лишав на весь день велосипед, я заїжджав на цей прекрасний, нарешті вже добудований паркінг, але паркінг для автівок, який поки що пустує. Дві на це є причини, я схиляюсь більше до другої. Перше – це корона, але навіть рік тому, коли про корону і чути не було, цей паркінг все рівно був порожній, майже. Друге, до чого я більше схиляюсь – це ціни. Якщо я не помиляюсь, у минулому році доба паркування тут коштувала до 700 гривень за добу. Зараз треба піти і уточнити. Так от, якщо говорити про паркування, де я паркувався до цього, отут є такі халабутки, я їх називаю. І от минулого року, зараз буде вставочка, я його припаркував ось тут. Ох, як же мені стрьомно його залишати тут самого наодинці. Наперше так надовго його залишаю. Звичайно, я беру з собою юлок, потім ще додатковий трос для того, щоб обв'язати переднє колесо. І прив'язуюсь до цієї труби. І на весь день я його залишав, але поки я там ходив, знімав літачки, пару сідих волосків з'явилося на моїй голові, тому що я дійсно переживав, чи його тут не стирять. Але все добре, місце не супер хайпове, якихось бомжів чи ребяток на картанах тут навряд чи можна зустріти, тому що Бориспіль – це все ж таки не жуляни, сюди ще треба добратися, цій верстві соціально опущених людей. Мені здається, що це робити безпечно, і якщо б ви їхали у подорож, там, скажімо, на декілька днів, і вирішили б скористатися велосипедом для того, щоб сюди добратися. А он, до речі, дві людини стоять на велосипедах. Не знаю, чи вони приїхали у подорож, але я не бачу рюкзаків. Скоріше за все, що просто хлопці підстоп зробили. Так от, якби ви вирішили поїхати, полетіти у подорож і скористатися велосипедом для того, щоб дібратися до Бориспіля, тим самим зекономивши гроші, нормальні гроші. Тому що мені, наприклад, в один бік 400 гривень це коштує на таксі.
порахуйте туди-назад, і це вже ніч в готелі. Так, в готелі в якомусь містечку України. Якщо б ви вирішили скористатися таким способом, то я все ж таки рекомендував би паркувати його ось тут, аніж там. А де ж я його буду сьогодні паркувати? Добре, що є добрі люди у прес-службі аеропорту Бориспіль, які мені з цим допомогли. І сьогодні цей дружок відправиться в якусь місцеву їхню комірку. Ще з приводу переваг цього паркінгу, я вже розповідав, що тут є чудова вбиральня, де можна переодягнутися, вмитися, приготуватися до вашого відльоту, скинувши з себе, як я зараз зроблю, велоформу, одягнувши при цьому підходящий лук для того, щоб відправитися у вашу відпусточку чи по справам. Тому, якщо, до речі, вам ця тема цікава, якщо б ви хотіли, аби у вашому найближчому аеропорті з'явилася спеціалізована парковка, як це буває в Європі, де люди приїжджають, пристібують свої велосипеди, там, звичайно, є охорона, там, звичайно, є відеонагляд. Якщо ви готові при цьому платити за це ще якісь кошти, напишіть про це. Тому що я стосовно цієї теми вже спілкуюсь з прес-службою аеропорту Бориспіль, мені здається, особливо в цей час, коли популярним є ізольовані види транспорту. Це була б дуже хороша іміджева історія для аеропортів, для аеропорту Бориспіль, створити ну хоча б з десяток таких паркувальних місць, спеціально облаштованих, не просто щоб лишити там на декілька годин, а дійсно, щоб ти міг його лишити, відправитись в подорож і не хвилюватись за те, що його тут стибзять. Вибачте за таке слово. Ось і все. Ось і такі мої поради стосовно того, як зберігати тут велосипед. Трішечки рагульно, трішечки непристосовано, але якщо ви такий ризиковий пацан, як я, а я таким не є, але що стосується авіації, то я за авіацію готовий душу продати. Ні, Прайд, все чудово, все нормально, ти будеш в надійних руках, сподіваюся. Перший, другий рівень 300 гривень, третій, четвертий 720. Не розумію, чому в два рази більше, хіба важко піднятися. Як новенький. Тридцять гривень. Ну слухайте, 30 гривень за годину можна і заплатити, якщо ви приїхали очікувати. Типу суперкомфортний паркінг. Що й треба було довести, тут звичайно заповненість трошки більша, адже на добу в два рази дешевше це коштує. Не викупаю, в чому прикол. Тим більше, що якщо на горі, скажімо, на четвертому рівні ви запаркуєтесь, скажімо, піде град розміром з картоплину, то ви лох, виходячи. Друзі, приїхали до КП-5, нас уже забрав автобус і дивіться, що я тут знайшов. Це ось місцевого типу велопарковочки. Там я навіть бачу Pride Rocks 8.1. Скоріше за все, ніхто його тут не цапне, тому що його тут зберігають. Не мандрівники, а ті, хто працюють ось тут на КП, працівники аеропорту Бориспіль. Ну що, друзі, ось куди ми прибули. Диковинку побачити ось такий літальний апарат тут в Борисполі. Це АТР-72 модифікації 600 на 72 посадочних місця. І насправді чому я про це все розповідаю? А саме тому, що авіакомпанія Windrose з літа розпочала з'єднувати найбільші міста країни літаками ось такого класу з підвищеною комфортністю і з підвищеною безпекою. Зараз Windrose заходить з промо-пропозицією 500 гривень у будь-який напрямок по Україні. 500! Вам не почулося? Насправді це просто нічого, якщо брати в розрізі Укрзалізниці та інших авіакомпаній України. Хоча, он там він стоїть SkyUp, добре нам всі відомий, який з'явився орієнтовно 2,5 роки тому у нас, під компанія JoinUp, туристичного оператору, то зараз SkyUp вслід за Windrose також почав на липень-серпень пропонувати квиточки за 500 гривень. Це просто щось нереально, але там трішечки менше міст. Харків, Львів, Одеса. Також є рейс Харків, Львів, Львів, Одеса. І це все 500 гривень, друзі. Чому це все записую? Тому що хочу, щоб ви звернули увагу на можливість подорожувати саме таким способом. Коли ти за годину, скажімо, добираєшся до Одеси, а не бовтаєшся в плацкарті на 36-му біля туалету. Ось так от ми з корабля на бали, як то кажуть. І все завдяки злагодженій роботі прес-служби аеропорту Бориспіль.
Бориспіль, Тетяно. Я вам виражаю подяку і усій команді прес-служби. За нас там є велоспільнота, де велика кількість людей. Запитаю, чи є взагалі актуальна тема, якби була можливість безпечно зберігати велосипеди, чи користувались би велолюбителі такою штукою. От якщо вона знайде відгук в серцях велолюбителів, то тоді я думаю, що я можу з вами зв'язуватися і якось співпрацювати, можливо. Так, створення. Я точно знаю, що працівники вони зараз запитали можливість створити саме велодоріжку з Борисполя сюди до аеропорту, тому що дуже багато працівників їздять велосипедами. Ну що, полетіли в масках, але хоч так. Доброго дня, вітаємо. Зараз вам потрібні посадкові. Бажаєте перевірити? Шостий ряд, місце, де у вас. Це носова частина літака, праворуч, нумерація на багажній поличці. Дякую. І зараз пожежні машини будуть влаштовувати нам таке дуже рідке дійство, як веселка. Ну що, кабін крю prepare for flight. Спробували веселку, цікаво. І набираємо оберти на наших двох турбогвинтових двигунах діаметром аж 5 метрів. І розпочинаємо наш політ до Одеси. Морька, привіт! Ну що, привіт, Одеса. Термінал європейського зразку, до речі, будується додаткова злітно-посадкова смуга, яка дозволить приймати судна різних модифікацій. Що, подобається аеропорт, класно виглядає, є паркомісця, схожі, до речі, на львівський. Як приємно, що у нас розвиваються регіональні сполучення, що у нас розвиваються, відкриваються аеропорти. От візьміть і натикайте 20 високоякісних, по прикладу ось цього, аеропортів по всій нашій країні. Все, заживемо, друзі, заживемо, Укрзалізниця почне хоч щось робити, автобуси, маршрутки взагалі здохнуть, і так їм треба, хай в пекло йдуть. Комфорт наше все, ми це заслуговуємо, якщо голосуємо власною гривнею. Дивіться, який ідеальний газончик, якщо на ньому хочеться зараз полежати, водичка поливається. Привіт, Одеса, не бачились давненько. Ви можете зараз почати мене щемити, ні за що не повірите, куди в першу чергу, приїхавши в Одесу, перлину біля моря, я зараз іду. В першу чергу я йду в спортлайф, в басейн. Як вам? Ні, насправді треба відновити спину. Ну і душик непогано було б прийнято. Навіщо це робити? Якщо ви їдете 50 кілометрів в який-не-який, але аеродинамічній посадці з ось таким, абсолютно не предназначеним для велопокатух, рюкзачком туристичним, кілограм на 8-9, потім спинка трішечки так, а зараз поплавав на спинці 40 хвилин, освіжився. Все, тепер рухаюся в сторону пляжів одеських. Можливо, знайдемо якусь кафешку, хавати вже хочеться, треба пообідати. Майже притопали до Приморського району, з самого морька, обожнюю ходити. До речі, взагалі не пам'ятаю, коли востаннє подорожував сам, мабуть, роки 3 тому. Тільки коли ти сам, ти можеш собі дозволити, наскільки багато ходити. Є взагалі план за ці 2 доби кілометрів хоча б 50. Пройти було б непогано. Що це? Це Чорне море. Коротше, яка вірогідність, ладно, зустріти в Одесі дуже велика вірогідність київських. Всім привіт. Ідеш, ідеш, і тобі кричать «Влад!». Тобі кричать «Влад, ти не розумієш, що таке?». Ну, звичайно, всі свої, весь Київ тут. Йолки-палки, приємно. Ще особливо, коли це колеги по роботі, дуже приємно зустрічати. Давно я не був на наших морях, давно я такого не бачив. Зеленувато, звичайно, ну, але прохолода відчувається така приємна. Освіжає хоча б ніжки. Людей так багато, я, чесно кажучи, не очікував. Хоча, а чого можна було очікувати? Єдиний курорт в Україні лишився. А тепер подивимось, що таке ваша тропа здоров'я. Піша зона є, відмічена зона для велосипедів. Плиточка приємна, заборчик. Навколо якісь сосни ростуть. Все зелене. Славнозвісна тропа здоров'я. Подивимось, поки подобається. Єдине, що розпечена плитка, ноги шкварить. Але це такі приємні клопоти.
схоже на піцу в моєму уявленні. Ну, але все ж це їжа, а я дуже голодний. В Одесі на тропі здоров'я є самокати Lime S. Офігенно. У нас би хоч щось в Києві з'явилося. Круто, що в них є самокати. Тут так якось атмосферно, спокійно, море. Якийсь, блін, LA. Є якийсь шарм в цьому всьому. Реально вже сижу хвилин 20, просто залипаю. Друзі, знаєте, що саме цікаве? 19.45, я поки що до сих пір не знаю, де буду ночувати. Я вперше таку авантюру влізаю. Хоча деякі з вас кажуть, та ладно, яка там авантюра? Знайдеш ти хату, не парся. Та це ж я так подумав, дух бунтаря в мені прокинувся. Вирішив, що буду бронювати житло, коли просто захочу в нього піти. Там о 10, скажімо, або 11. Ну якщо нічого не знайду, маєш бути якийсь хостел. Цілодобовий, правда ж? Давайте зайдемо на букінг, подивимося, що там. Ну, я так дивлюся, хостелів вистачає. Я листаю хостели. А от готелів немає зовсім. Тобто тут є ось апартаменти якісь з двома спальнями за 5,5 тисяч за ніч. І все, і більш нічого немає. Не хотілося б в хостелі все ж таки ночувати. Хотілося б просто прийти, бахнутися на своє ліжечко, де ти сам. Тут так спортом всі займаються, офігенно. От уявіть собі, щоб на Трухановому острові навколо ось тої доріжки, відомої, по якій мільйон разів ви ходили, поробити ось таких майданчиків. Чому не зробити, а? Питання. Чи то через те, що це все на фоні моря, але це якось прям, ну от, ідеально. До речі, я помилився по логотипу, там дуже схоже було на лайм. Я ще здивався, ніфіга собі, made in California, тут, в Одесі, а в Києві ні. Насправді це Kiwi, Kiwi Scooters. Красиво спостерігати, як контейнери звозять до порту або розвозять за келихом шампусіком. Мабуть, те, що треба. Було б класно сюди влітку приїхати, пожити хоча б місяць, проникнути з цією атмосферою і полюбити це місто. Бо я до нього 50-50. 21 година, прийшов час нарешті вибирати, мабуть, собі житло, бо не порядок лишитися. В будь-якому випадку завжди є мільйон хостелів по 200 гривень, які завалитися без проблем. Але там потрібно буде обмотувати скотчем навколо руки рюкзачок. Я цього не хочу. До речі, стадіон Чорноморець. Ніколи я його не бачив. Парк Шевченка. Ось підходжу. Так, я тут всю дорогу втичу в букінгу, піднімаю голову і бачу на стадіоні Чорноморець готель «Чорне море». От дуже цікаво, виглядає супер пафосно, особливо всередині. Мені страшно туди заходити, тому що в будь-якому готелі, в якому стоїть фойє «Рояль», тікай городами. А мені дуже цікаво зараз зайти і запитати, скільки ж коштує таке щастя. Зробіть ваші ставочки, у вас є 10 секунд. Моя ставочка, що це від 5 тисяч гривень за ніч. 1300 гривень. Номер стандарт, ось такий. Добре, можете, будь ласка, оформити. Дякую. Пані та панове, в номінації найспонтанніша покупка готелю перемагає Black Sea Hotel і я. 1300 гривень. Які питання? Подивимось, що ми маємо за 1300. Зачиняємось. І розвертаємось. Друзі, що я можу сказати? За 1300 гривень, менше ніж 50 євро, в сезон, в центрі міста, стадіон Чорноморець. Ну що ще можна сказати? Україна. Я просто зайшов по приколу запитатись, просто з вами пограти в гру, скільки це буде коштувати. Тому що мені здавалося, що це, ну, буде реально коштувати дуже дорого. Ну я, якщо що, я не збирався платити тих коштів, які я тоді назвав, 5 штук. Але за 1300 гривень, при тому, що я щойно дивився, я вже підбирав собі варік в іншій локації, але там був якийсь супер пафос незрозумілий. Ну все, чудово, є місце, нарешті я підзаряжусь, тому що все вже розрядилось. Хлам. Вважається, що цей готель не може коштувати 1300 гривень за ніч. Сорі, але не може двомісний номер. В готелі з таким фасадом коштувати скільки? Поправте мене, якщо я не правий.
Ось, до речі, лайми. Скористаюсь завтра з цими дружками, вони поруч. Ой, як хорошо ввечері, так приємно, вулички такі затишні. Вулиці погано освітлені, якщо говорити конкретно про тротуарну частину. Тобто ліхтарики висять лише над самою дорогою, схожа історія у Львові. І через це одночасно стає тобі затишно, з іншого боку, коли ти самісінький йдеш по вулиці, то, мабуть, в певний період часу, там, за першу ночі, виникають питання стосовно безпеки. Ну, от, наприклад, тут вулиця на перехресті не освітлена зовсім. Як це розуміти? І таких місць дуже багато. Ну, мене ж не видно. Зараз я стартану, як пішохід переходить дорогу, мене не видно. Що робити? Живу в чаші стадіону, йоли-пали. Прикольно. Як і планував, тридцяточку сьогодні виконав, чудово. Зазвичай подобається більше просто блукати містом, досліджувати його, ніж відвідувати музеї чи подібні такі соціальні заклади. Я це роблю дуже-дуже рідко. Зазвичай просто обходжу по колу центральну частину міста. Зараз зацінимо тропу здоров'я з спортивної точки зору. Наскільки там класно бігати, бо гуляти там неймовірно прикольно. Приїхав під готель, поставив офігезна штука. Те, що треба. Друзі, якщо ви, як то кажуть, спорт-едікт і без спорту під час відпочинку ніяк, то я б вам реально рекомендував би залишитись у чаші стадіону Чорне море. Ні, готель Чорне море. Я б порекомендував би саме тому, що тут, по-перше, парк Шевченка, видно з вашого номеру море, тобто в мене дуже широкі вікна, море насправді видно, морпорт. Початок тропи здоров'я. Якщо ви вранці будете бігати в той бік, обираючи собі будь-який пляж, офігенно вранці робити пробіжку, купатися і потім повертатись назад. Можна бігти далі, але якщо вже сонечко дуже сильно припікає і пульс розганяється, то можна користуватись ось цим дружком. Там на Аркадії повний. І повертаєтесь таким чином назад. Ну це ж супер, супер. Вода офігезна. Просто навіть тут в порту вона нереально красива. Не минуло 2 години з мого купання, а я вже хочу нереально сильно в неї пірнути. Але, на жаль, вже все. Для прогулянок те, що треба на вихідні, а от щоб покупатися, ну типу одного разу мені не вистачило. Треба було хоча б один день повтикати на пляжику, щоб наїстися. Точніше, напитися водичкою. І, до речі, зелена водичка, вона насправді лише біля самого берегу. Якщо відплисти 50 метрів, то там уже реально класна вода. А щодо температури, то все чікі-піки ідеально. Грецький, особливо грецький парк, дуже подобається. До речі, найближче всього за останні роки я був до Одеси 2 роки тому, коли пролітав над нею. З висоти 10 тисяч метрів мені вдалося зафільмувати на ось цю ж камерку офігезні кадри бухти Одеси. Круто виглядає з повітря. Скажіть же, класні кадри, особливо з такої вагомої висоти. Вартість паркування ось тут, біля дюка, за годину 5 гривень, 5 карліто. А що ж вони на цьому заробляють? Була б моя воля, піднімав би, бажаючих багато.
а вартість дуже низька. Не знаю навіть, де за 5 гривень можна запаркуватися. А де, як не тут, має бути вартість, ну хоча б 20-ку, хоча б. Ох, як повіяло свіжістю. В цьому закладі, який називається Куманці, традиція пригощати гостей. Вони пригощають, та ще й свято таке важливе. День Конституції, друзі, на секундочку. Пахне прекрасно. Пахне жахливо, спиртяка. Голубці просто шикарні. Це якщо щось сніданок. Збився в мене щось режим. У першій ночі вчора Макдональдс поїв. Я ще не поїхав звідси, а вже так сумую за морем. З того, що подобається. Торговий центр Афіна. Ну, заморочились ж, зробили так, що ніхто не прикопається і не скаже, що за херня виросла посеред центральної частини міста. Тематичний фасад, всередину, звичайно, напічкали торгові площі, але ж заховали це все. Останнє, коли я тут був, мені здавалося, що все якось так тяп-ляп. А насправді так охайно, багато де є бруківочка якісна. Купа всяких речей, до яких у Києві поки що руки, мені здається, у влади не доходять. Або вони погано цим займаються. Те ж саме паркування, купа паркувальних місць. Є паркомати, принаймні в центрі. В центрі я їх бачу. Чистенько. Ввечері взагалі пісня, дуже шикарне місто. Вон бачите дві дівчинки? Та, що праворуч, Надя Дорофєєва. Всі київські тут. Усі просто. Давно хотів сюди потрапити. Це хіпстерське місце. Після того, як, здається, році в 2012-му група «Звєрі» зняла тут кліп на пісню «А мені нікуди не надо». Приїхали, заморочилися, зняли кліп повністю в Одесі, а фінальною частиною ось тут. Таке цікаве місце. Американське, Сан-Франциско, йоу. Така автентичність. Діволановський? Так. А можеш розповісти, що це взагалі таке? Могу. Расскажи, будь ласка. Смотрите, были два отца-основателя Одессы, два архитектора-градостроителя. Один Дерибас, второй Диволан. Дерибасовскую улицу вы, наверное, знаете. Конечно, а про Диволана я не знаю ничего. Вот, да, Диволан это второй был, в общем, отец-основатель Одессы, и вот в честь него назвали эту улицу. И забавно то, что Дерибасовская сейчас шикарная визитная карточка Одессы, а да. Дивалановский спуск вот такой. Блин, ну он по-своему тоже офигенный. Да, офигенно. Вот тут вот был когда-то ночной клуб, очень типа приличный. Вроде как с перестрелками его закрыли. Вот если еще дальше туда пройтись, то там есть всякие гаражи, и там на них классные еще надписи. И тут там есть Есенин, Жив и так далее. Прикольно. О. Мені насправді ця вся штука нагадує, якщо грали в GTA San Andreas, а ви грали в неї. Ой, ну от, я не знаю, якийсь San Andreas, десь там за кутка вибіжить зараз CJ. Це гетто, гетто. Да, одеське гетто. Добре, дякую вам. І вам. Гарного дня. Круто. А ще я себе зловив на тому, що Одеса не хило так українізувалася. Скрізь українські прапори. Ну, дивіться. А враховуючи те, що з усієї країни всі з'їжджаються тільки сюди, то на вулицях ти рідше чуєш російську мову, а частіше що? Га? Куди? Той во? Центральна частина Одеси мені набагато більше сподобалась, ніж минулого разу. Все так чисто. Бруківочка просто. Я обожнюю бруківочку. Це той елемент, за яким я їду у Львів, щоб послухати, як вона прекрасно звучить, тому що в Києві я її можу почути тільки на Володимирському узвозі. Це все. Звук, я не знаю, якоїсь шикарності. Центральна частина вся не усіяна, плиточка на тротуарах ідеальна, не так, як, наприклад, тут. Тенденція зміни в позитивну сторону – це добре. Кльово виглядає. Я приємно здивований. Молодці. Знову на ТР-72-600 до Києва. Ну то що ж, друзі, з велосипедом все прекрасно, я задоволений. Здавалось би, я вже в Києві, так не віриться, півтори години, і ми вже тут. В абсолютно іншому місці, набагато північніше. А тут у нас і дощ прийшов, і хмарки у нас. Буквально півтори години тому я ходив і стікав просто потом. Я жодного разу, я себе зараз ловлю на думці, не згадав і не
турбувався за свій велосипед. Тобто я про нього забув, начебто в мене його й не було. І не сивів весь цей час в Одесі. Наскільки крута була поїздочка, обожнюю таке. Ну, насправді, це через те, що я ще раз виражаю свою подяку прес-службі аеропорту Бориспіль за те, що допомогла мені його тут дуже безпечно зберігати. Але натякаю на продовження нашої розмови про створення спеціально відведених паркомісць ось тут, на цьому паркінгу, для любителів припаркуватися і відправитись у подорож. Це зробити, мені здається, дуже просто. Потрібна лише ініціатива з боку велолюбителів. Зараз я проведу пару опитувань, дізнаюся, чи готові велолюбителі користуватись таким сервісом. І потім, я думаю, якщо ми повертаємося з позитивною реакцією від велоспільноти, ми отримуємо зручні парковки, на яких можна буде ставити свій велосипед, відправлятись у подорож і абсолютно не переживати, як було у мене ось зараз. 47 кілометрів кайфу наступні, зараз йдемо переодягатися і завершуємо наш веловложик. Веловложик. І завершуємо наш просто мандрівний вложик. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви додивились до цього моменту. Щоб ви часом хотіли подивитися детально про той літачок, про який я говорив, на якому ми літали, то заходьте на канал, відео про нього є, презентація цього АТР-72-600 на каналі. Тому заходьте, лайкайте, шер вітається дуже сильно. Цим ви допомагаєте мені особисто і в цілому україномовному ютубу розвиватися. Тож гарного настрою і побачимося у нових мандрівних відосах на моєму каналі. А повірте, вони будуть, тому що в мене заплановано ой, як багато поїздочок Україною. Так, Україна цього року буде потерпати від моїх влогів. Коли, як не зараз, подорожувати Україною? До чого я і вас закликаю. 50-ку у Одесі зроблено, ну і зараз ще назад 47, і туди було 47. За дві доби 150, не сильно в тому знаток, але гадаю, що калорій спалив нормально. Очікувати якихось прибавок по вазі не варто. Намагайтесь залучати спорт максимально у ваш відпочинок. Відпустка пройшла не даремно. Все, поїхали!